Всім привіт, з вами знову Юрій. Я у свого друга на ділянці. Він вам розкаже трошки про смороди. Смородині буквально кущам десь в районі 7 років, 7-8 років. Власній, кажи, кожен рік оце все старе. Ми в цьому році катастрофічно не встигаємо. Кожен рік ми вирізаємо буквально 2-3 таких основних. І в принципі можна оставляти. Вони там 3-4 роки, тобто їх можна оставляти. Але ми вирізаємо, тому що в нас в кінечному ітогі вистрелює ось такий пагін. Це вистрелює такий пагін. Тобто він вже в цьому році вже заклав. Він вже буде те саме, буде смородина. Чого ми вирізаємо? Ми їх ріжемо дуже жорстко. Ви бачите, товщину самого стовбура. Товщина тут, от палець, щоб було видно. Так, куди цьому пальцю братися? Щоб було видно, так. Да. Тобто обрізаємо, оставляємо дуже мало для того, щоб зменшити нагрузку на кущ і мати більш крупну ягоду. Який би не був сорт, все рівно, тобто велика нагрузка, кущ не може витягнути цю ягоду. Основний принцип догляду, це там, значить, у нас що виходить? У нас виходить тля. В цьому році ми її навіть не обривали. З молодої посадки були нарвати набагато смородина, тобто нам вистачило, цю ми просто залишили. Все замульчовано. Зимою воно взагалі у нас не помирає. За зиму її майже не лишилось. Ну, що ми маємо? Ми маємо вже черв'як. Тобто ми прекрасно розуміємо. Живий черв'ячок. Так, да, ми прекрасно розуміємо, що буквально на протязі неділі ми замочуємо це все по-новому, пройдемося, виріжемо ці всі гілляки. Такого плана гілляки. Вони будуть вирізані. Значить, ця гілляка в нас лежить, понятно, що при нагрузці в неї от. Чим ж її відрізати? Це ж пилку її треба поляти. Ні, для цього є спеціально великий сікач. Вирізається ця гілляка от на даному кущі. Вирізається ця гілляка. А чого не вирізається по осені або весні? Діло в тому, що осінню ми садили чесник. Не встигали. Вже дерево почало закладати бруньку на цій гілляці. Діло в тому, що почало закладати, то ті думаю, що це не було страшно. Втратилась енергія. Посаджена посадка. Буквально 50 кущів. Не було опиту, не було нічого. Якщо взяти, нам треба забрати через рядок. Ну так. Да, цей да. Рядок забрати, цей рядок. Тоді воно щось виходить. Є досвід. Значить, кущі продуваються. Ось покажу. Покажу молодий пагон. От за які пагони, ну для порівняння ось палець мій. Весною стрільнули молодий пагон. І на цей рік вже він буде урожай на йому. Він буде фактичним результатом на цей рік. Ось така діляночка невелика, і тут скільки? 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 20 кущиків, 22 кущика. Була взята 10 кущів, була взята як експеримент. Що може бути, як може бути. Посаджена вона в 5-літрове відра от такого плану. Отак вона перезимувала в нас. Ми цього року заклали, підготовили в минулому році плантацію під посадку, завезли торф. От, і це все будемо пересаджувати. Обрізка також. Ну, цей кущик, мабуть, років вже 4 йому. Я тобі скажу, я його брав. Значить, в цьому минулому році він давав вже плоди. Вже в мене дитина куштувала, що таке голубіка, сказала, що вкуснішого нічого не їла. Ну ось ми можемо бачити оце цвіточні почки. Ось вона є. Перезимували вони, ну як можна сказати, вони перезимували. Хто не визрів в даний момент, він не визрів.
вирос. Понятно, що, немає, понятно, що він підмерз. Ну, тим паче, що десь, виходить, під крайню бруньку рослина сама себе закупорює. Угу. Я тобі показую. Ось, ось підмерз. Угу. Оце виходить, отак, такий же самий був пагін, тобто він підмерз. Він підмерз. Бачиш, він сам себе закупорив, дав в сторону. В сторону, да, вийшов і вже сторону, буде. І от в кінечному ітозі цвіточна почечка осталась. Так, він заклав цвіточну почку. Тобто на зиму... Так, на п'ятачку такому 2 да. метри квадратні. Да. Ну тут я тобі говорю, що тут було дуже багато голубиків. Дуже було багато голубіки. Це вона... Посаджена такою неправильною формою, ну як було, так і садили. Ну так, да, тобто вони стояли в відрах, тобто їх посадили. Значить, ось зараз у нас при обрізці, бачиш, от що? У нас виходить доповнительний вже та саме. Вже самостоятельний у нас, самостоятельна рослина. Можна відрізати в корінчику, отсадити і пойдеш. Я не знаю, як вона себе буде вести, розумієш, наскільки вона зріла. Тобто було буквально засипано там тирсою, ну скільки тут? Ну 7 см засипано. Ми рано не відкривали, тому що якби ще температура не стабілізувалась, і щоб вона ну, не дала те саме, і не дала. Рано не стартувала, можна так сказати. Mm-hmm. От, буквально отак вона. Значить, торф використаний. Торф використаний, значить, олєвський торф. Той, що з кислинкою? Той, що з кислинкою, но голубіка себе веде в ньому неадекватно. Тобто, якщо взяти два сорта, то в нас блюкроп. Люкроп себе, так як він не перебірливий до кислоти, люкроп себе, от бачимо, як він себе почуває. Тут у нас закладено мільйони, чуть-чуть цвіточних почв. Якщо взяти подивитися, от, бачиш, оце блюкроп. Оце блюкроп. Дюк, спартан і тому подобне. Ось у нас дюк, спартан, він боліє. В цьому торфі він себе дуже погано чувствує. Періодично, раз в 3 неділі бралася акумуляторна кислота, скажи мені, я тобі скажу. Електроліт брався, значить, на 10 кг брали буквально 100 грам електроліту і підливали. Це все не дає свої результати, так як ми бачимо, що. Цим кущам реально чогось не вистачає. Ми зараз підійдемо туди, де в нас основна стоїть маса саджанців, і ми побачимо, що за рік, навіть в контейнері, що за рік ми маємо який приріст. Но не на олєвському торфі, а на... ну скажи мені, я тебе скажу. На Озерянському. На Озерянському торфі. Ще оказується, торф грає да. велику роль. Тут ми все, так? Так. Да. Все, всім дякуємо за увагу, чекайте наше наступне відео.